Андрій, Вишневська Соломія, Чабак Денис, Баранюк Юрій, Мордовина Анастасія, Дворінська Вікторія, Бойчук Іван, Тимощук Іван, Маслянка Ольга, Ярмольчик Ганна, Стеценко Олександра, Бадзюк Анна, Куба Єлизавета Куба, Лащук Вероніка. На цьому закінчений лауреат третьої премії. І починаються лауреати міжнародного конкурсу юних мадуристів Волинської Кобзари другої премії. Куба Єлизавета. Лащук Вероніка. Лосіва Наталія. Росинюк Амін. Тимурщина Валерія. Верба Максим. Левченко Олександр, Єфімова Анастасія, Мельник Іванна, Прус Іванна, Огородничук Володимир, Бернацька Валерія, Павлі Надія, Сторонянська Марта Маргарета, Погребняк Софія, Клюк Ольга, Федочинська Олена, Станкевич Яна, Каченко Плато, Наконечна Валентина, Перш Ольга, Клюк Ольга, Шановська Зорислава, Патлурова Ірина, Петельчук Наталія, Сердюк Юлія, Селищук Вікторана, Левчук Надія, Сорокіна Марія, Щівська Анастасія, Кода Анастасія, Лупійчук Богдан, Ріночку. У нас залишились переможці. Дипломом лауреата міжнародного конкурсу юних мандуристів Волинські Кобзари нагороджується Лупійчук Богдан за перше місце. Дует «Чарівні струни», квінтет «Кобзарський передзвін», Любчик Катерина, Смалян Олександр, Шановська Зорислава, Муравей Христина, Бакарчук Наталія, Горошко Анна, Невмержицька Олеся, Криво Шапенко Дар'я, Роскучик Людмила, Семиволос Уляна, Перун Вікторія, Роц Георгій, Малахатько Олександр, Гутік Людмила, Сторонянська Марта Маргарета, Кобзун Олексій, Юзба Соломія, Бойчук Герасим,
Гальчук Олександра. Кисляк Дарья. Жукинчук Яна. Майстренко Зіна. Сілкова Анна. Герасимюк Валія. Шановні учасники, можливо, так сталося, що комусь не виписали, комусь якісь накладочки. Після закінчення концерту підійдете до мене, і це ми владнаємо, всі справи. А зараз я прошу великої від вас уваги, ми слухаємо концерт лауреатів міжнародного конкурсу «Волинський Кобзар». Звенимо я бандуро над гори і ліси, нехай Кобзар почує дитячі голоси, що співця пророка розхмариться нехай. Звенимо я бандуро, про Україну грай, а на полі гристань.
Шолом тобі, славний Кобзарю, шолом. Весь світ йде вклонитись над сивим Дніпром. І лани широко полі, і Дніпро, і кручі. Ой, як видно, ой, як чути, як реве ревучий. Вітаємо ще одного лауреата, Ковзуна Олексія, місто Львів. Щоб із собі за мене ніколи.
вся моя маленька сім'я. Та все чекаю кращого чогось. І хочу, щоб воно вас вітає лауреат міжнародного конкурсу «Волинський Кобзарик», студент історичного факультету Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки у місті Луцьк, Роц Георгій. Матіяка Вайс.
також оплесками лауреатів чарівних наших панночок-бандуристок із міста Херсон. Дует «Чарівні струни» Наталія та Лідія Городян. Микола та Катерина Козинські. На Івана накупала.
Через роки, через століття звучать слова Лесі Українки. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку же хвилину забудеш лихо. Чи є не краще в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині? Вельмишановне товариство, вас вітає волинянка, заслужена артистка України, володарка гран-при міжнародного фестивалю в Італії, лауреат літературно-мистецької премії імені Дмитра Луценка «Осіннє золото» і численних всеукраїнських фестивалів і конкурсів. Артистка Національного радіо України, місто Київ, Світлана Мирвода. Волинській землі за те, що вона мені дала життя. Я вдячна Волинській землі за те, що вона мені дала в житті крила, бо я стала бандуристкою. У мене були мудрі і чудові вчителі у музичній школі Ковалів Маслечко Надія Григорівна. У Луцькому музичилищі Ткач Тетяна Петрівна і у Львові Василь Явтухович Герасименко. Але ви знаєте, коли я була студенткою у Луцькому музичилищі, то мені дуже хотілося співати естраду у вокально-інструментальному ансамблі. І от Тетяна Петрівна сказала категорично: або я і бандура, або вокально-інструментальний ансамбль. Я вдячна Тетяні Петрівні, що вона мене наставила на путь істини. І небесну музику, пісню композитора Івана Пустового з Хмельницького і поетеса Євгенія Лещук, я присвячую саме вам, дорога моя Тетяна Петрівна. Отже, thank you.
хоч Тетяна Петрівна мені забороняла співати естраду, то я умудрилася і тепер об'єднала бандуру та естраду. Бачите? Я думаю, що ми всі вийшли з однієї колиски, з академічної школи гри на бандурі, так? І це дуже добре, тому що школа повинна бути одна, правильна, чудова школа. Але розголошення, як ту бандуру можна представити, в яких жанрах і стилях, все буде залежати від вас, дорогі дітки. Ви чули шпилястих кобзарів, ви чули, як можна бандуру поєднувати з іншими інструментами, з естрадним аранжуванням. А зараз прозвучить для всіх бандуристів пісня, яка про бандуру, але без бандури. Вона має назву «Співає бандури струна». Композитор Іван Попічук, слова Євгенія Лещука. Весна цвітом сади зауяви, співає бандури струна, і вторять їй скрипки зимові, приносно зразу, стали тумани бандурі. Щасливого творчого
шляхою. І хай ваші ночі квітнуть на струнах бандури. Затуляли в обіймах нам рот, шляхам закидали на мову, вилив душу у пісню народ і живе у пісенному слові. Як пісень 300 000 твоїх зазвучали враз, Україно, захотіли б, мабуть, солов'ї вивчить пісню твою солов'їну. Я з радістю під ваші оплески запрошую на сцену лауреата багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів, заслуженого артиста України, доцента Тернопільського національного педагогічного університету Дмитра Губ'юка. Знак Попкевич, невільний зіринок у кафе. Сонце сходить над море, муедзин виходить на мінарет і кличе до молитви. Просинається базар, його життя шумить, вирує, чути різні мотиви. І от коли вся маса звуків доходить до свого апогею, базарний шум плітається українським мотивом. Спочатку базар не слухає і заголошує пісню, але чим далі шуми тихнуть, базар прислухається. І нарешті звучить тільки вона, українська пісня. Thank you.
Я хотів би продемонструвати для вас твір нашого сучасного бандуриста, композитора, який написав вже дещо для харківської бандури також. Це Тарас Миколаївич Розенкевич. От у нього є такий етюд «Картина суєта». Дещо. Thank you.
хочу представити вам власну інтерпретацію «Думи про байку». Thank you.
свято! Вас вітаю, тріо барбаристок Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Олена Антонюк, Оксана Рибак та Марія Шевчук. Дівочі рученьки, мов крила лебедині, змахнулися над хвилями кобзарських струн і зринула, вродлива пісня України у небовисть тривожних наших дум. Слова Романа Купчинського, музична обробка Оксани Герасименко, як стрільці йшли з України. Thank you.
українську народну пісню музичній обробці Оксани Герасименко «Іванку, Іванку». Thank you.
щирої мізма. Перше, у місті Луцьку в першому країні виконувалися композиції пані Оксани Герасименко. Вітаємо з цими чудовими творами і з прем'єрою.
світу. Ми низько кланяємося вам, дорогі молоді виконавці, які стали лауреатами і брали участь у цьому чудовому конкурсі. Вашим батькам, вашим вчителям, ми дякуємо за підтримку влади Волинської обласної державної адміністрації, Луцькій міській раді, управлінню освіту і особливо я хочу подякувати матері українці, яка народила таку славну дочку, яка зорганізувала вже 10-й раз поспіль всеукраїнський фестиваль «Волинський кобзарик» і 3-й міжнародний конкурс «Волинський кобзарик», яка організувала гарне, велике кобзарське свято. Я подякую цій жінці за великий подвиг, за той патріотизм, за ту людську і професійну гідність, яку вона передає своєму сину Дмитрику. Моя посестра Валентина Пилипчук, голова Волинського осередку національного фонду культури України, культури України. Прошу вас приєднатися.
через себе вже не можу, знаєте, для мене це важко. Якщо це хтось зробить краще, то будь ласка.